Що собою являє звичайний депутат правлячої партії блоку Петра Порошенка? За рідким виключенням, це самозакохана істота, яка турбується тільки власним збагаченням та прислужництвом керівництву БПП в особі Ігоря Кононенка та самого Петра Порошенка. І прикриває свої нитці інтереси брехнею та викривляннями. Остання історія із костюмованою клоунадою БППшників, які написали листа Путіну із проханням поцілувати їх в дупу. Чергове підтвердження не сповна розуму більшості в українському парламенті. Але ми маємо пам'ятати, що якщо клоуни виходять на арену, то за лаштунками щось намагаються приховати від глядача, тобто від нас з вами. Що саме? Звісно, цинічний грабунок країни, задля якого депутати БПП готові на все. Наприклад, обкрадати і без того нещасних мешканців прифронтової частини Донбасу. Щоправда, в офіційних документах цей грабунок називається «відновлення». Поки на сході України наші військові стримують навалу ворога, сепаратисти розвалюють та розкрадають країну зсередини. Вже зруйнований, але доокупований Донбас за наші з вами гроші відновлюють фірми, загорнуті у триколор. Як компанії-сепаратисти упиляють сотні мільйонів бюджетних гривень? Та хто з народних депутатів кришує крадійкуватих прибічників двоголового орла? Як працює та хто контролює систему відкатів в Донецькій області? Партія блока Петра Порошенка є членом фракції, віддали от цю частину регіону Донеччини на годування. Ексклюзивне зізнання інсайдера далі у програмі «Гроші». А скільки працювала взагалі треба було заносити відкатів? Це від 20 до 40 відсотків. Донецька область, місто Краматорськ, територія полігону твердих побутових відходів. Тут у поті чола смертельно п'яні будівельники втілюють реальність донбаське диво інженерної думки. Віруться слабо, проте на це царство бетону з екологічного бюджету Донецької області витратять шалені 132 мільйони гривень. Що за 50 капель? А що за 50 крапель? Самогон. Хороший? Не п'ємо. Та справа не в критично високій вартості цього будівництва, а в тому, що гроші українських платників податків, тобто нас із вами, дістануться компанії, яка, по-перше, належить чиновнику Путіна, а по-друге, глибоко вросла коріння в казкову республіку ДНР. Шоковані? Тоді дивіться уважно. А ви від кого? А ви від кого? Хускімсервіс. Ніхто тобі тут слова нічого не скаже. Ніхто тут нічого слова не скаже. Іди на іншу територію, я тут головний. Ага. Я здесь старший. Зі старшим на будмайданчику познайомилися. На черзі керманич успішного донбаського забудовника. Знайомтесь, це засновник будівельної фірми «Хосхімсервіс» Олег Олександрович Кізіменко. Він – особистість вкрай знаменита. Та не будівельними шедеврами, як ви могли подумати, а державною зрадою, в якій його звинувачують. Ось відповідь на наш запит від українських спецслужб. Здійснюється розслідування у кримінальному провадженні за підозрою у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України. Перед тим, як сісти на лаву підсудних в Україні, з 14 по 15 роки Кізіменко був замом голови окупованого Севастополя. За це він, взагалі-то, і сів. Серед іншого, саме Олега Олександровича називають організатором параду російської військової техніки 9 травня 2014 року у Криму. Він так би і залишився прислужником окупанта, якби не потрапив за грати. 2015-го спецслужби РФ затримали зама голови Севастополя Олега Олександровича Кізіменка на хабарі у 500 мільйонів рублів. І якщо гроші Олег Олександрович любить, то сидіти у СІЗО – ні. Накивавши п'ятами із окупованого Криму, у 2016-му можливий держзрадник Кізіменко повертається в Україну, де якимось дивом безперешкодно продовжує зводити будівельну імперію. Примітно, що окупація Донбасу для уродженця Донецької області стала не трагедією, а джекпотом. Адже лише після початку війни на Сході пов'язані з ним фірми почали вигравати багатомільйонні тендери.
За останній рік на території України компанія «Хосхімсервіс», яка заснована можливим держзрадником, виграла тендерів на неймовірну суму у 1.5 мільярда гривень. В це складно повірити, але фірма продовжує жити на широку ногу навіть після арешту її реального власника. Значить, я хочу, щоб ми услышали кілька цифр. Секрет безперебійної роботи будівельної компанії вірогідного держзрадника у тому, що Олег Олександрович перестрахувався та віддав вішки правління своїй родині. До них у СБУ поки що претензій немає. Чому поки що? А тому, що близнюка компанії Олега Кізіменка з такою ж назвою та спеціалізацією ми знайшли і в реєстрі ліцензії так званої ДНР. Назріває логічне питання, хто та чому довіряє наші з вами гроші компанії путінського посіпаки, яка цілком можливо до кінця 2017-го в поті чола трудилася на благо бойовиків. Замовником будівництва найдорожчого в Донецькій області сміттєзвалища виступило комунальне підприємство «Донецький регіональний центр поводження з відходами», яке підпорядковується Департаменту екології та природних ресурсів Донецької обласної адміністрації. Очолює департамент Сергій Петрович Натрус. Його ж називають людиною народного депутата від фракції БПП Олега Анатолійовича Недави. А у пана нардепа, окрім політичних, є й екологічні амбіції. Недава – цілий заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики. Ба більше, його називають тіньовим губернатором та куратором Донецької області від адміністрації президента. Кажуть, що будь-який бізнес на Донбасі працює з його благословення. І в цих припущень є фактичне підтвердження. Далі – максимальна увага. На ваших екранах фотозвіт відкриття будівництва Краматорського сміттєзвалища, про який ми казали на початку сюжету. На світлині поціновувач Путіна Олег Олександрович Кізіменко тисне руку екс-очільнику Донецької ВЦА Павлу Жебрівському, а поруч із ним з протягнутою рукою стоїть головний еколог області Сергій Натрус. А це вже Слов'янськ. Тут за символічні 155 мільйонів фірма Кізіменка реконструює зруйновану окупантом психоневрологічну лікарню. На цей об'єкт народний депутат Недава часу не пожалів та приїхав особисто. Ось він із екс-заммера окупованого Севастополю Кізіменком. Так, світлини дивують та вражають, адже на них посіпака окупантів в оточенні української чиновницької еліти. Але нічого кримінального вони не доказують, на відміну від свідків. Знайомтесь, Олег Зонтов. У 14-му році він був солдатом 92-ї бригади Збройних сил. А після звільнення Слов'янська від сепаратистів в якості тимчасово виконуючого обов'язки сів у крісло мера, в якому у жовтні 15-го його змінив екс-регіонал Вадим Лях. Тільки я почав керувати містом, там з'являлися ці нардепи і пропонували свою допомогу. Олег Анатолійович Недава приходить, там двері прикривають і починають перемови. От ви, ми хочемо вам допомогти, ми вам пропонуємо людей, які можуть очолити комунальне підприємство, наприклад, по вивозу сміття. А я говорю, що там, ну, зокрема, по вивозу сміття. Ну як же, там же ж полігон, там сміття, там якісь бомжи працюють, це ж треба... упорядкувати. Тоді Зонтов відмовився від солодкої пропозиції «упорядочить». А зараз готовий відверто про все розказати. Здається, наведення порядку на артепи бачить, ну, дуже по-своєму. Для того, щоб у місто зайшли кошти, ну, наприклад, там на ремонт або капітальне будівництво якоїсь школи або дитячого садка, виставляють якісь додаткові умови. Але сума відката, вона десь в рамках 20-40%. Зонтов переконує, йому також наполегливо пропонували співпрацювати з фірмами Кізіменка. Ось, коли я запитав начальника цього управління будівництва Слов'янська, а де документація, він говорить, та от Кізіменка там. Суми були меншими, а от апетити успішних донеччан такими ж невгамовними. Пропонували замовити там документацію, ну, от така цифра була, на 5 мільйонів гривень. Ось. А причому фірми ці якраз і пропонував от Олег Анатолійович Недава. Екс-чиновник твердить, цю ж проєктну документацію, проте в іншої фірми він замовив у 4 рази дешевше.
на декілька проєктів у Слов'янську. Але ми замовили їх у Харкові, і сума вийшла 1 200 000. З системою відкатів розібралися, на ціни подивилися. Час подивитися і на самих кізіменків. На жаль, задовго до нашого приїзду у центральний офіс Госхімсервісу у Краматорську все керівництво накивало п'ятами. А пан Кізіменко де? Не підкажете? Перший кабінет. Його там нема. А Олега Олександровича ви бачили? Батька його? Останнім часом – ні. Що ж з приводу зв'язків з компанією одіозного прослужника влади Путіна, скаже народний депутат від владної фракції БПП Недава. Чи знайомий ви з Кізіменко Олегом Олександровичем? Ну, я знаю, що він працював в Донецькій області. А знайомі з ним чи ні? Особисто? Так. Бачимося, так. Скажіть, будь ласка, чи лобіювали ви інтереси фірм його або його родини? Ніколи. Захищати інтереси зрадників і сепаратистів для нардепа Недави справа не нова. На цьому відео із судового засідання нардеп від БПП хоче взяти на поруки спонсора так званої ДНР Сергія Білогородського. Готовий взяти його на поруки, готовий гарантувати його прибуття на всі слідчі дії. Недава хотів взяти його на поруки при тому, що Донецький завод Білогородського коксохімвидобування після окупації Донецька перереєструвався у ДНР і з тих пір платить податки у бюджет бойовиків. Більше того, громадська організація «Оплот», з якої згодом і виросло бандформування Олександра Захарченка, зареєстрована в офісній будівлі, якою володіє Сергій Білогородський. Звісно ж, усі бізнес-зв'язки з фігурантами нашого викриття пан Недава заперечує, а звинувачення проти Сергія Білогородського вважає необґрунтованими. Чи відповідає дійсності інформація про те, що ви керуєте всі бізнес-процеси Донецької області? Ні, брехня. Чому вирішили взяти на поруки сепаратиста Сергія Білогородського? А хто сказав, що він сепаратист? А поки суд не виніс остаточний вирок Білогородському та Кізіменку, сепаратисти продовжують жити на широку ногу та заробляти наші з вами бюджетні мільярди.